Вітаю сердечно, пані та панове. Це Фристудіо 21.com. І в нас закінчується 33-й юніт. Це не остання вправа на шут, тому що наступний юніт – це теж шут, але там трошки є нюанси. Тим не менше, четверта вправа тут. І тут здебільшого будуть рекомендації щось не робити в теперішньому, або щось не робити в минулому, або навпаки, щось робити там, де не робилося. Отже, перше – I'm feeling sick, I ate too much. Мені погано, мене нудить, можливо, а можливо, мені просто погано. Я надто багато з'їла. Зауважимо, що в нас минулий час. Це дуже-дуже важливо, тому що це буде визначати, в якому виді ми should будемо вживати. Тут у нас should and have щодо минулого часу і should have щодо минулого часу. І відповідь I shouldn't have eaten so much. Мені не слід було їсти так багато. Це самокритика. Себто я розумію, що я зробила якусь дурню. І тепер мені дуже про це шкода, і я себе якби то собі сама докоряю, скажімо так. Добре, йдемо далі. When we got the restaurant, there were no free tables. Коли ми прийшли до ресторації, там не було вільних столиків, а ми до того не зарезервували столик. Оце when, це мається на увазі столик. Це щоб не повторюватися. Тепер звертаємо увагу на оцей past perfect. Він не дарма тут стоїть, тому що у нас минулий час. А оця подія, we hadn't reserved the table або one, сталося до того, як ми, або точніше не сталося до того, як ми прийшли до ресторації. Себто в минулому часі нам треба було щось зробити, а ми цього не зробили. І відповідно тут we should have reserved. І далі a table. Тут можна e ставити, тому що столиків багато, немає конкретики, який саме столик нам там подобався, тим більше ми взагалі нічого не зарезервували. Це теж фактично критика, і це теж самокритика, self-criticism, тобто абсолютно те саме, що в першому. Але якщо в першому я щось зробила, але не повинна була робити, в другому навпаки, я щось не зробила, а це треба було зробити. Ідемо далі. Laura told me her address, but I didn't write it down. Now I can't remember the house number. Laura сказала мені свою адресу, але я її не записала. А тепер я не пам'ятаю номер будинку. Знову та сама ситуація. У нас минулий час тут. І зараз я маю справу з наслідками. Я не записала, тому не пам'ятаю. Отже, що я мала би записати? І тут I should have written it down. Ось наша бажана дія, яка не відбулася. Так само, як тут дія, яка не відбулася, а мала би відбутися. А тут дія, яка відбулася, а мала не відбуватися. Їдемо далі. The shop is open every day from 8:30. Магазин відкрито кожного дня з 8:30. It's 9 o'clock now, but the shop isn't open yet. Зараз 9 година, а магазин не відкритий. Ще не відкритий, точніше. Тут підказок у нас уже немає. І тут, до речі, в нас може бути два варіанти. Варіант щодо теперішнього часу, критика. Себто магазин має бути відкритим. Should be open. І далі at 9 обов'язково треба час показати, тому що це зараз. Now. Тому в нас тут теж буде простий інфінітив. А з другого боку, я також можу сказати, що він мав би відкритися о 8:30, але він не відкрився. The shop should have been opened. Ось така може бути картина. Тому що 8:30 – це минулий час для нас. Бо зараз в нас 9 година. 8:30 для нас вже і нібито минулий час. Тому ми маємо право тут втулити perfect infinitive. Обидва варіанти вірні. Все залежить від того, на що ми хочемо зробити акцент. Далі п'яте. I was looking at my phone. Я дивився, або я дивилася на свій телефон. I wasn't looking where I was going. Я не дивилася, куди я йшла. I walked into the wall. Я увійшла в стіну. Ну, врізалася в стіну. Отже, все відбувалося в минулому часі. Себто тут в будь-якому випадку буде перфект. Але. Тут є одне але. В нас яка дія не повинна була відбуватися? Я не повинна була, значить, дивитися в свій телефон. Я мала би дивитися якось під ноги, чи по сторонах, чи що. Коротше кажучи, небажаною була оця дія. І відповідно,
Ми могли б сказати «I shouldn't have looked at my phone». І це якби то було б вірно. Але тут є проблема в тім, що тут процес. І цей процес важливо показати. Тому що одне діло, коли я секунду подивилася на свій телефон, це не гарантія того, що я як-ото вмажуся в стіну. А тут я весь час дивилася в свій телефон. І тут важливо відобразити цей процес. І тому «I shouldn't have been looking». Це довго, це складно. Але нічого не поробиш. Така в нас ситуація. Що нам це дасть? Це Perfect Continuous Infinitive. І він нам показує, що небажаним був якийсь процес в минулому часі. Це, власне, аналог Past Continuous. Далі. Шосте. Kate is driving. The speed limit is 30 miles an hour. But Kate is doing 50. Кейт зараз їде, вона за кермом. Обмеження швидкості 30 миль на годину, але Кейт витискає всі 50. Ну і, напевно, їй не треба так швидко їхати. В нас теперішній час, тобто в нас перфектів тут уже не буде. Але знову ж таки, тому що в нас процес, нам треба його відобразити. І тому she shouldn't be driving. І тут бажано поставити ще прийменник at 50 miles per hour. Або, якщо я не хочу вживати заперечення, тут можна і без заперечення обійтися. She should be driving. І це теж буде вірно. Все залежить від того, як ми на це подивимося. І далі. At, under, менше 30 миль за годину. Йдемо далі. I wasn't feeling well yesterday, but I went to work. Мені було недобре вчора, я почувалася недобре, але я пішла на роботу. That was a mistake. Now I feel worse. То була помилка, зараз мені ще гірше. Значить, тут у нас кілька дій, всі в минулому часі, крім останньої. Now I feel worse. Ну, це якби то наслідки того, що було колись, точніше вчора. Тепер далі, яка дія була небажана? I wasn't feeling well. Мені було недобре. Ну, було недобре. Констатація факту. Я пішла на роботу. Тобто не слід було мені йти на роботу. Ось ця дія в нас небажана. І, власне, тут майже те саме, та не майже, а абсолютно те саме, що було в першому реченні. I shouldn't have gone. Have gone to work. Або, якщо я не хочу заперечень, я можу сказати I should have stayed home. І це теж буде вірно. Далі, восьме. Tomorrow there is a football match between team A and team B. Team A are much better. Завтра буде футбольний матч між командою А і командою Б. Команда А значно краще. Ну, якщо команда А значно краще, бистріш за все вона виграє матч. Тут у нас уже не критика. Тут у нас передбачення майбутнього з великою долею ймовірності. Але при цьому треба розуміти, що це не 100% гарантія того, що це відбудеться. Ну от просто мені, як спостерігачу, вважається, що так воно може відбутися. Я напишу тут, бо там місця зовсім немає. Отже, tomorrow. Тут немає явного дії, її треба придумувати. Оскільки тут much better, а тут tomorrow there is a football match. Значить, tomorrow, скоріш за все, команда А виграє той матч. Tomorrow team A should і далі win the match. І можна пояснити, чому ми так вважаємо. Because, взагалі, коли ми говоримо щось від себе, хорошим тоном є пояснювати свою думку, на основі чого ми так вважаємо взагалі. They – це team A мається на увазі. Ну, команда – це люди. They are much better. Далі, дев'яте. I was driving the car in front, stopped suddenly, and I drove into it. Я їхала за кермом, попереду мене зненацька зупинилася машина, і я в неї в'їхала. It wasn't my fault. Це не була моя вина, значить, водій спереду, ну, напевно, не мав зупинятися так неочікувано. Тут знову критика подій в минулому. The driver in front. І далі shouldn't have stopped. І я можу навіть сказати so unexpectedly або suddenly. Це вже, що мені більше тут до душі. Тут може бути тільки один варіант, тому що, ну, як можна інакше сказати? Можна сказати, що the driver in front should have moved on.
мав продовжувати рух далі, але тут питання не в тому, чи повинен він продовжувати рух далі. Тут питання в тім, що він міг би загальмувати, але треба було якось це робити делікатніше і якось обережніше. Ось така вправа. В принципі, вона не складна. Це десь повтор того, що було перед тим. Але тут добре те, що є варіанти, можна собі пофантазувати трохи. Зрештою, і в першому можна було сказати «I should have eaten less». Я могла б їсти менше, без заперечення тоді би було. І те саме можна було б в другому сказати, що «We shouldn't have come to the restaurant without previous reservation». Щось таке придумати, ну це було дуже велике речення. Теоретично це можна зробити, якщо дуже сильно хотіти. Отже, посилання на скрини в описі відео. Посилання на книжку також в описі відео. Посилання на весь плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал. Нас має бути більше.